Минулими вихідними в Івано-Франківську проходив День вуличної музики. Виступали як професіонали, так і аматори. Родзинкою заходу став подарунок для міста від організаторів «Вуличне піаніно», на якому кожен зможе зіграти улюблену мелодію. Насолоджувалася музичними композиціями наша Ольга Гриців. В Івано-Франківську є тепер своє вуличне піаніно. Встановили його на площі Міцкевича з нагоди Всесвітнього фестивалю вуличної музики. Мета проста – дати можливість всім охочим зіграти щось для душі. Розмальовував інструмент відомий на Прикарпатті художник Ярема Стецик. Якщо придивитись добре до оформлення, то можна розглядіти й міську ратушу. Ідея насправді не нова. В Україні в багатьох містах вже стоять фортепіано. На жаль, в Івано-Франківську, в місті, де стільки людей співають і музикують, фортепіано ще не було. І от ми вирішили його встановити і подарувати його від Дня вуличної музики, щоб воно залишилось тут як пам'ять про цей фестиваль. І сподіваємося, що він буде щорічний. І це наразі перше фортепіано, яке в нас є, і згодом будуть ще і ще. Співорганізаторами фестивалю вуличної музики виступила обласна філармонія. Ідею встановлення вуличного піаніно підтримали. Кажуть, потрібно залучати якомога більше людей до музичного мистецтва, адже воно дарує людям хороший настрій та тільки приємні емоції. В рамках цього проєкту встановлюється сьогодні в Івано-Франківську вуличне піаніно. Цей інструмент буде тут стояти в теплу пору року, і на ньому може зіграти будь-хто, хто захоче, будь-який час доби, головне, аби не падав дощ. Музичне ноу-хау сподобалось як дорослим, так і наймолодшим мешканцям міста. Виявилось чимало бажаючих зіграти на веселому та кольоровому піаніно. Взагалі причудовано. Кожен собі може зіграти, приєднатися до якогось свята. Ну, це дуже гарна ідея. Мені подобається така ідея. Тут дуже добре поставили це фортепіано. Кожен бажаючий може собі пограти на ньому. Дякую організаторам. Дуже символічно пов'язано з Майданом. І тут піаніно, багато людей збирається і слухають музику. Це дуже добре, дуже добре. Бо таку класичну музику вже, вона вже не така популярна, і треба популяризовувати, тому що вона класова. От у мене син, йому дуже подобається піаніно і теж хоче навчитися грати. А є бажання самому спробувати сісти і зіграти? Є бажання. От не знаю, чи вийде, тому що в мене з нотами погано, але мені би хотілося навчитися. Мені дуже подобається ідея, що встановили піаніно, і я хочу на ньому грати. Стоятиме вуличне піаніно в теплу пору року цілодобово. Тепер кожен бажаючий прикарпатець зможе себе спробувати у ролі справжнього музиканта. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал «Раї».